Дякуємо, Маша. Давайте ще більше слави вас дамо нашому Богу за таку прекрасну пісню. Дуже радий бути на цьому місці. Давайте ми схилимо голову і помолимось за слово, яке буде перед нами. Дорогий Господь, дякуємо тобі, Господь, що ти зібрав нас тут на цьому місці. Дякуємо, Боже, що ти даєш нам, Господь, можливість чути тебе. Я прошу, Боже, благослови це слово, яке буде зараз лунати, Боже. Благослови, нехай твоя, Господь, дія, вона буде діяти, Боже, з новою силою. Господь, через мене, через це слово, Боже, і нехай це слово принесе плід. Амінь. Дуже радий бути на цьому місці, сьогодні ділитись словом. Як ми знаємо, що сьогодні в нас, не сьогодні, а взагалі в нас місяць питань до Бога. І мені сьогодні випало таке питання: Бог, а можна швидше? І за счет цього питання ми будемо розглядувати декілька історій із Біблії, які проходили біблійні персонажі. І знаєте, я коли написав цю проповідь, я думав, от я не можу придумати назву, не можу от придумати. Написано все, написані всі пункти, всі приклади, а назви немає. І я сиджу, молюсь, Господи, що робити, що підходить під назву? І я бачу на своєму ноутбуці режим очікування. Режим очікування. Я розумію, я все, Господь, я зрозумів. І сьогодні назва моєї проповіді – це «Життя в режимі очікування». «Життя в режимі очікування». І так, ми розглянемо з вами історію двох біблійних персонажів, як я вже казав. Це Авраам, буде наш перший пункт. Авраам. Відкриємо Слово Боже, Буття 12:1-3. «І сказав Господь Авраамові, вийди із своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу тебе, від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Благословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословення будуть у тобі всі племена землі». Знаєте, Авраам – це досить популярний персонаж із Біблії. Якщо хтось не знає його історію, це в Біблії називає його батько народів. Батько народів. І ми зараз прочитали, що Господь дав свою обітницю Аврааму, що він здійснить через нього те покликання, яке він йому показав, що Авраам буде дійсно батьком народів. Але виходить так, що Бог проговорив Аврааму, коли йому було десь близько 75 років. Десь близько в такому віці, а в нього не було ще навіть жодної дитини. Тому для Авраама це було навіть таким кроком віри конкретний, що Господь проявить себе. Авраам чекав народження свого першого сина 25 років. Ми переходимо більше вже в кінець історії, і після отримання Божої обіцянки Бог пообіцяв Аврааму, що він стане батьком великого народу, коли Аврааму було 75. Ісак народився, коли Аврааму було 100 років. Тобто між обіцянкою і народженням Ісака минуло 25 років. 25 років очікувань, 25 років скитань, 25 років довіри Богу принесли плод. І далі я хочу зачитати Євреям 6:13-15. «Коли Бог дав обітницю Авраамові, то поклявся сам собою, бо не мав когось більшого. Він сказав, я неодмінно рясно благословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків. І ось, терплячи, чекаючи, Авраам отримав обіцяне». Як і в слові написано, терплячи і чекаючи. Авраам був в очікуваннях, він терпимо відносився до того, що Господь проговорив до нього, і якщо він навіть не бачив, що відбувалось, але він знав, що Бог завжди з ним. І Авраам чекав довгі роки, але його віра не ослабла. Він довіряв Богу, навіть коли здавалося, що відповідь затримується. Знаєте, це мені нагадує приклад з сонцем. От ти ж не можеш повпливати, щоб сонце встало раніше або пізніше. От не можемо ми це повпливати, тому що в Бога є свій час для сонця. Це була наша перша історія, і ми можемо підтвердити в тому, що Божий час, він завжди найкращий. Давайте разом скажемо, Божий час, він завжди найкращий. Так, ми переходимо з вами до другої історії, історія Давіда. У мене навіть трошки тут підписано. Вірний Богу, бо зрозумів, що в нього
є свої сроки. Можемо сказати на це амінь. Амінь. Я хочу прочитати 1 Самуїла 16, 8, 13. Це був рум'яний, вродливий, на вигляд, з гарними очима юнак, і Господь промовив: «Встань і помаж його, бо це він». Тоді Самуїл взяв ріг з Єлеєм і помазав його поміж його братами. Господній дух зійшов на Давида і з того дня і надалі перебував на ньому. А Самуїл повернувся у раму. Давид – це, напевно, один із самих найпопулярніших персонажів з Біблії. Навіть люди в світі, люди невіруючі, вони можуть знати царя Давида, який був дійсно царем. Але що нам говорить Слово Боже, що він був наймолодший в своїй родині, він був самим молодшим сином. І до цього вірша, що я читав, Боже Слово говорить, що він, його батько навіть не позвав, коли прийшов Самуїл, пророк, помазати царя. Він його навіть не покликав, тому що думав, та він саме менший, що йому тому буде. Але Давида вибрав сам Бог. І Давида таємно помазали на царство, коли він був ще підлітком, молодою людиною, близько 15-17 років йому було на той момент. І він, як я казав, був наймолодшим. І зараз ми переносимось в саме кінець цієї історії і прочитаємо 2 Самуїла, 5, 3-4 вірш. Отже, всі ізраїльові старшини прибули до царя в Хеврон. І цар Давид уклав з ними в Хевроні заповіт перед Господом. Після чого вони помазали Давида царем над Ізраїлем. Давиду було близько 30 років, коли він став царем. І царював він 40 років. Давид пройшов шлях від маленького пастушка до царя. І цей шлях зайняв приблизно 15 років. 15 років життя – це досить такий доволі великий проміжок часу. І, знаєте, із цього всього ми можемо зробити висновок, що ми розглянули початок та кінець історії наших біблійних персонажів. І ніби виглядає просто, от просто пройшло 25 років, отримав покликання, пройшло 15 років, отримав те, що обіцяв йому Господь. Але ми не знаємо сам цей шлях, коли його проходили ці люди. 25 років Авраам очікував. Його дружина сміялась, коли почула, що в 90 років вона, будучи безплідною, зможе народити сина. Нам буває складно почекати місяць, і ми кажемо: «Господь, напевно, це не від тебе було відкриття, бо цілий місяць пройшов. Я вже чекав цілий місяць, і я не знаю, від тебе чи не від тебе, а людина чекала 25 років. А Давид близько 15 років провів у війнах. Він спрятався від Саула, від минулого царя Ізраїля, у печерах. І навіть два рази було в нього, що він міг вбити Саула. І начебто пришвидшити Божу обіцянку. Начебто оце є і відповідь, тому що Бог, а можна швидше, я зараз уб'ю Саула і стану царем. Але він зрозумів, що це час не від Бога, бо у Бога є свої сроки. І хочу зачитати слова самого царя Давида, коли він був в печері і прятався від Саула. Псалом 31, 15. «В руці твої, часи мої, визволь мене з руки ворогів моїх і переслідувачів моїх». Ми можемо навіть побачити, що сам цар Давид, він розумів те, що Господь має свої часи. А саме головне, чи б змогли наші герої, які ми сьогодні читали і про них, чи змогли би вони стати тими, ким вони є, без цього шляху і цих випробувань. Хочу розповісти історію свого життя. Я розумію, що у кожного може бути зі своєї сторони історія, але я розповім саме свою. Я сам з маленького міста, з Донецької області, міста Красногорівка. І з самого дитинства я був в церкві. Але початок мого свідомого служіння, він почався з 11 років. Я почав служити в прославленні. В 12 отримав хрещення Святим Духом. І коли я отримав хрещення Святим Духом, я побачив видіння. Господь проговорив до мене. Я побачив силует багатьох людей навколо мене. Я побачив, що велике якесь пространство і багато дуже людей. І це все, що мені Господь показав на цей період.
І далі прийшло десь деякий момент мого життя. Я продовжував служити. Потім наступає 2014 рік. Починається війна в моєму місті. Ми з батьками змушені виїхати, щоб перечекати бойові дії. Взяли з собою лише дві валізи, бо думали, що два тижні перечекаємо і повернемось назад. Як бачите, два тижні затягнулися. Ми не повернулись назад. Приїхали ми в Київ, бо батьки мали тут друзів. Жили місяць в будинку, там 120 квадратів, але в ньому жило близько 30 людей. Ми жили разом з пастором Глорією там той період і з її родичами. Потім ми переїхали до інших знайомих, прожили ще два місяці. І нарешті у батьків моїх вийшло зняти квартиру в місті Вишневому, бо мамі запропонували саме тут роботу. І в цьому місці ми, як завжди, ми, віруючі люди, ми шукали церкву. Ми хотіли жити в Божих обіцянках. Я хотів сам бути в Божих обіцянках. І ми шукали церкву, в яку будемо ходити. І дізналися, що тут, саме в Вишневому, церква Спасіння знаходиться. Я потрапив в домашку, а згодом служіння прославлення. І через деякий час Бог знову показав мені видіння. Те сама кількість людей, але тільки я вже зрозумів, що це за будівля, де я знаходжусь, це великий-великий стадіон і багато-багато людей. І я відчуваю дуже сильну Божу присутність в тому місці. Потім переносимось далі. Проходить час. В мене перед моїм життям стає вибір. Поїхати за кордон. Мені 19 років. Я вже закінчив навчання. Я думаю, поїду за кордон або буду служити тут. Служити в церкві, де я є. І я на той момент вирішую, що я буду уїжджати. Але останній момент служіння моєму відбудеться в таборі. Я поїхав тоді в підлітковий табір. Тоді я теж служив в прославленні. Ну, і навіть момент, як я туди поїхав, моя мама купила мені путівку і сказала, ти їдеш, ти останній раз, твій вихід, і ти поїдеш. І я кажу, добре. Я поїду, і я дійсно поїхав, і саме цей табір, він став точкою зміни мого життя. Саме в цьому таборі Господь відкрився мені так, як Він не відкривався ніколи. Він відкрив мені моє покликання, Він відкрив мені тим, ким я буду, тим, ким я є в Його очах. Він відкрив мені багато дарів. Я почав писати пісні, хоча до цього я не міг писати пісні. Я почав розвиватись в музиці, я зрозумів, що я буду служити цим. І для мене було багато відкриттів. Саме в тому таборі змінилось повністю моє життя. І саме головне, що я побачив ще раз те видіння, яке Господь мені показував з самого дитинства. Я побачив цей великий стадіон і стадіон поклоняючихся людей Господу. Я побачив, що я є частиною служіння, яке там відбувається. І що я побачу це в нашій країні. Для мене було таке відкриття. І знаєте, я вирішив повністю відмовитись від всіх моїх мислей поїздки за кордон. Я про це навіть і не думав. Ми почали писати багато пісень з моєю командою. Через декілька років мені запропонували стати лідером прославлення молодіжної групи. Я погодився, і почався знову дуже важкий період. Дуже важкий період становлення в служінні. Але потім знову починається війна, починається вже повномасштабна війна, і я розумію, що Господь дав вже мені покликання. Я буду тут служити. І цей рік, він став наймасштабнішим в моєму служінні. Тобто я ніколи не служив стільки разів, як під час війни. І саме в той момент Господь через мене діяв максимально сильно. Я залишився, почав служити. Далі, під час війни, я отримав відкриття про вечора хвали та поклоніння. Що, як ми повинні це робити, як це повинно виглядати, що ми повинні рухатись в мережі, в соціальній. І ми почали з командою це робити, і з кожним вечором хвали ще більше і більше людей, вони приєднувались до них. Ще більше людей могли побачити ці вечора хвали через YouTube. І це було особисте відкриття від Бога.
І, знаєте, з кожним разом, коли ми робимо новий вечір хвали, ще більше можливостей і ще краще виходить робити це служіння. І це все хвала тільки Богу, тому що ми своїми силами це все не змогли зробити. І знаєте, можливо, і кожним разом знаходимо багато можливостей. Можливо, я ще навіть і не на половині шляху до того, що показав мені Господь. Можливо, я навіть і не на четвертині шляху, а можливо, вже і на фінальній точці. Я точно не знаю. Але я вдячний Богу за те, що Він провів мене цим шляхом. Цим шляхом випробувань, цим шляхом страждань. І я б не зміг стати тою людиною, якою я є зараз. І Господь показував це все мені. І пройшло вже 10 років. В мене, до речі, вертаємось назад, сумка, з якою ми переїхали, вона зараз зі мною, вона вдома, і я з нею путешествую по країні. Та сама сумка, з якою ми переїхали на 2 тижні, вона далі служить мені і моїй сім'ї. І знаєте, я знаю, що у кожного є така історія. І в мене є таке запитання, і такі два моменти, що можна жити минулим і казати: Бог, чому ти не закінчив все так, як хочу? Чому за 2 тижні ти не закінчив? Чому я чекаю 10 років? Чому все, що було раніше, де те місце, де я народився, де я почав служити, де я отримав відкриття, воно знищено? А можна сказати: дякую тобі, Господь, за цей весь шлях, бо без нього я б ніколи не зміг стати тим, ким ти мене бачиш в моєму покликанні. І не зміг би навіть наблизитись до тої мрії, яку ти мені показав. Знаєте, можливо, ти запитуєш у Бога, а можна швидше? Можна без складних всіх ситуацій, без панічних атак, без труднощів вибору, одразу просто кінечний результат. Знаєте, і на мою думку, що навіть ми читали сьогодні історію персонажів, вони жили у старому заповіті. Але в старому заповіті люди клали жертву, щоб очиститись від гріха. Але прийшов Ісус Христос і заплатив за нас цю жертву. Але Бог, Він незмінний. І Він так само чекає на твою жертву. Але це тепер жертва обставин, жертва твоїх амбіцій, жертва вибору і інші жертви. І на фіналі нашої історії, чи став би Авраам батьком народів? Чи став би Давид тим царем, про якого ми читали, без всіх цих випробувань? Чи станеш ти без цього шляху тим, ким тебе бачить Бог? І яку жертву ти готовий покласти сьогодні? Давайте ми зараз піднімемось на наші ноги. Я хочу, щоб ми звершили молитву. І останнє місце, яке б я хотів зачитати, щоб ми утвердились в тому, що наш Господь, Він все знає і все в Його руці, це Римлянам 5:6. Бо Христос, коли ми були ще немічні, помер своєчасно за нечестивих. Навіть сам Христос, Він помер своєчасно. Він прийшов в саме той момент, який був потрібно. І давайте зараз помолимось. І якщо комусь складно проходити весь цей шлях, то попроси сьогодні у Господа підтримки, попроси в Нього миру. Нехай Бог підтримає тебе на твоєму важкому шляху. І подякуй Йому за те, що Він випробує тебе і що Він може змінювати тебе. Давайте зараз помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти дієш в наших життях, за те, що Ти даєш нам покликання, Господь, від Тебе, за те, що Ти даєш нам, Господи, ті мрії, які, Господи, дійсно від Тебе, Господи, і дійсно важко буває на шляху. Буває, хочеться сказати: Бог, а можна швидше пройти оце все? Господи, можна швидше пройти оці всі випробування? І ми просимо, Боже, підтримай нас, підтримай наші руки, Господи. Підтримай у всіх складних ситуаціях, у складних обставинах. Я знаю, у кожного є така історія, але віримо, що Ти величний, досконалий Бог, і в Тебе все завчасно, Господи. І Ти все робиш вовремя, Ісус. І ми полагаємось на Тебе, і поклоняємось, і величаємо Тебе, наш величний Господь. Амінь. Давайте воздамо славу Богу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал,
ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.